Мої вітання усім глядачам в ефірі парламентського проєкту «Політика.UA». Далі в нашому ефірі говоримо про пріоритети роботи Верховної Ради цього пленарного тижня. І вітайте нашого гостя. Це народний депутат від фракції «Народного фронту» Ігор Лапін. Пане Ігорю, я вас вітаю. Доброго дня. Отже, традиційно черговий тиждень розпочався із Погоджувальної ради, де керівники фракцій та депутатських груп поінформували про своє бачення пріоритетів. Ви також були на цьому засіданні і мали виступ. Якщо я не помиляюсь, говорили про проблемні питання приватизації. На чому саме ви закцентували увагу? Дивіться, ну перш за все, ми на сьогоднішній день вступили вже в процес приватизації і очікуємо в цьому році надходження до бюджету все-таки 21 мільярд. Минулому році ми очікували 17, але приватизація була провальною завдяки, я б сказав би так, не зовсім спланованим, скоординованим діям і Кабміну, і Фонду держмайна, і ГПУ в тому числі. Ви цього знаєте. Року маємо закон вже навіть. Цього році ми маємо хороший закон, я вважаю, який фактично скасував попередніх, там у нас є 7 різних законів було, тобто на сьогоднішній день ми вийшли на один такий комплексний закон. Він є досить непоганим, досить прогресивним, в якому чітко малі об'єкти приватизації через систему ProZorro, будь ласка, торгуйтеся, а великі ті, що яка вартість чиїх понад 250 мільйонів, тоді вже затверджується урядом, тобто йде через аукціон. Я думаю, що цей законопроект досить непоганий, але в ньому є одне недопрацювання, яке зафіксоване в Земельному кодексі, але в самому законопроекті, я вважаю, недопрацьовано. Скажу щиро, це стосується питання землі. Тобто, коли особа хоче купити якийсь інвестиційно привабливий об'єкт, то, звичайно, особа хоче мати питання вирішене землею під цим об'єктом. А якраз це питання не врегульоване. Тому я вважаю, що потрібно зараз, ну, на базі комісії це питання зараз якраз вивчаємо, напрацюємо законопроект, яким би ми доповнили той попередній. Час ще є, звичайно. Тобто вирішення воно в законодавчій площині, так, треба відкоригувати. Так, його закон. Треба відкоригувати, тим більше, що час у нас ще є. Тому що приватизація, ми знаємо, що зараз Фонд держмайна буде виставляти, тобто 5 місяців на підготовку об'єктів до приватизації, а великі об'єкти 7 місяців. Так що я думаю, що ми це питання підкоригуємо. Тобто це досить непоганий законопроект. Закон, верніше, який вже працює, в принципі, почав свою роботу. Там дуже багато позитивних моментів. Заборона банкрутства, ну, тобто там на сьогоднішній день він досить такий комплексний, хороший. Єдине, на що я ще звертав увагу, це на те, що питання виконання інвестиційних зобов'язань з боку потенційних покупців потрібно дивитися дуже уважно. І ще загострив увагу на питаннях тому, що у нас обленерго фактично належить пану Бабакову, а цей громадянин є під санкційним списком. І фактично наші обленерго є, ну, може стати заручниками цієї ситуації. А зважаючи на те, що чому він під санкційним списком, а тобто це є росіяни і так далі, з фінансуванням тероризму і так далі, я вважаю, я зверну увагу наших силовиків і ГПУ на той факт, що потрібно в даному випадку, я думаю, порушувати кримінальну справу і як мінімум накладати арешти на майно людей, які проходять по кримінальним справам. Досвід у нас є, Янукович бігає, але тим не менше кримінальна справа, заочне засудження йде. І аналогічно, я думаю, що по цим питанням також. Стратегічні об'єкти України, такі як обленерго, не можуть давати прибуток громадянам, які є під санкційним списком і фактично фінансують тероризм в Україні. Ну це нонсенс. Тому на це звертав я особливу увагу. І я думаю, що правоохоронні органи саме можуть вирішити ці питання. Ну, звичайно, це правоохоронні органи ГПУ, тобто це потрібно порушувати, вносити в ЄРДР. Тим більше, що ми, як народні депутати, наша група, так би мовити, самооборонівці, ми звертали неодноразову увагу на питання Бабакова, Григоришина, які володіють дуже багатьма активами в Україні, і на їхню антиукраїнську діяльність, в тому числі і Андрій Левус, і Сергій Висоцький. Тобто ми вже декілька років над цим питанням б'ємося, і ну, деякі зрушення в цьому контексті є, але мало. Треба працювати краще. Ну, будемо сподіватися, що так. Ви будете почуті. Пане Ігорю, ну а тим часом Максим Бурбак, керівник вашої фракції Народного фронту, свій виступ розпочав із питання будівництва Північного потоку 2. І маємо можливість побачити уривок з його виступу, а потім почуємо вашу реакцію. Прошу показати відео. 3 тижні тому фракція Народного фронту зареєструвала проект постанови про звернення Верховної Ради до міжнародного співтовариства щодо неприпустимості будівництва газогону Nord Stream 2 та загрози монополії Російської Федерації на газовому ринку Європи. Ми щиро сподіваємось, що цього пленарного тижня парламент врешті-решт проголосує цю постанову. Ми повинні донести до всього світу, що домінування «Газпрому» на ринку є небезпечним. Керівництво Росії ніколи не дотримувало свого слова. У цьому Україна та Європа вкотре переконались 1 березня, коли «Газпром» різко знизив транзит газу України. Хімічна атака Росії на Британію, нове загострення стосунків між Росією та Заходом – це яскрава ілюстрація дикунства Кремля і психічної нерівноважності російського диктатора.
Пане Ігорю, не лише Максим Бурбак заакцентував на цьому. Чому таке пожвавлення? Що відбувається із будівництвом цього газогону? Дивіться, ну на сьогоднішній день це, в принципі, ситуація була очікувана. Це не є вже там прям так підписання вже такої угоди, що вже воно вже має працювати. Це там екологічні норми, там якісь підписувалися і так далі. Але це є такий сигнал для нас, в тому числі, що потрібно працювати на упередження. І от тут якраз і виходить такий, так мовити, шпагат для української влади, для нас всіх парламентарів, в тому числі. Дивіться, перш за все, те, що Росія там не надійний партнер, «Газпром» показав буквально недавно. Те, що там Стокгольмський арбітраж, ми це всі почули, тобто, ну, це все зрозуміло. Тобто, хто таке Росія, і як вона впливає через енергетику на сусідні держави і на, взагалі, на держави, які з нами межують. Тобто, ми бачимо, зараз там і Словакія, що говорить, там і Угорщина, і Румунія, і Польща. Тобто, є моменти, де Росія має досить великий вплив. Якщо Європа думає, що вона відсидиться в тіні, поки Путін намагається дожерти Україну, то Європа дуже сильно помиляється. На жаль, саме європейські партнери мали би бути на нашій стороні, як ніхто. Але в нас на сьогоднішній день самий найбільший союзник України – це Сполучені Штати Америки. Звичайно, вони теж не можуть щось робити таке, щоб Америка в цій ситуації програвала. Бо в цій ситуації, якщо припиняться поставки газу, то дуже добре запрацюють LNG-термінали, поїде скраплений газ. Тобто Америка, звичайно, буде в виграші. На сьогоднішній день інтереси економічні Америки співпадають з інтересами України в контексті боротьби на геополітичному рівні. Але справа в тому, що ми тут не є зовсім гравці. Ми виконавці в руках великих гравців. А нам потрібно грати на упередження, ставати гравцями. І отут, як на часі, виходить та ситуація з приводу передачі газотранспортної системи в управління іноземній компанії. Те, про що говорила Юлія Володимирівна Тимошенко, що цього робити ні в якому разі не можна. І в цьому є якраз дилема. Тому що якщо європейські компанії отримують тут управління над цією компанією, то вони будуть самі зацікавлені не будувати Північний поток. Це вже буде їх прямий інтерес, так? Звичайно. І отут нам потрібно, звичайно, тут мають робити економісти, мають працювати, враховувати ризики, всі за, проти, фінансові можливості і так далі. Бо і в тому, що говорила Тимошенко, є доля правди, що цього тобто робити... певні економічні втрати вони можливі, так, від цього? Так от, справа в тому, що тут якраз треба враховувати, наскільки ми можемо це передачу зробити і як поступити, щоб не нести ніяких економічних втрат, в тому числі. Тут мають працювати вже економісти. Бо політики можуть робити політичні заяви. А в даному випадку прораховувати всі ризики економічні, стратегічні, державницькі, це має робитися все в комплексі. Політики прораховують державницькі ризики. Економічні ризики мають прораховувати економісти. А наше завдання парламентарів і уряду це поєднати, зробити баланс. Тоді буде мати це руки-ноги і буде мати сенс. І ще раз наголошую, нам потрібно завжди грати на випередження. Ми до сьогоднішнього дня лише відповідаємо на закиди те, що нам закидує кремлівська влада. І ми відповідаємо, йдемо якби в ответку. Ну це неправильно. Ми мусимо грати на випередження, заставляти їх думати. Ти знаєте, це як було, такий невеличкий приклад, це як було, до речі, буде сказано з приводу резолюції в ООН з приводу миротворців. Ми в 15-му році заговорили про миротворців, і наше МЗС просиділо 2 роки, нічого не робило. Тепер Росія каже, о, да, ми теж за миротворців, от вам наш варіант резолюції. Що говорять європейські партнери і американці? Ну, навіщо реєструвати тепер український варіант? Якщо є російський, давайте навкруг нього будемо працювати. Розумієте? Тобто ми відповідаємо, а нам потрібно не реєструвати свій сьогодні, а в 15-му році, коли ми подали таку ідею, зразу зареєструвати. І навколо цього безпекового проекту резолюції ООН з приводу миротворців працювати. А то Росія нам, звичайно, закидає, що має ООН бути на лінії розмежування там і так далі. А ми говоримо, ні, на кордоні. Так от, нам треба було грати на випередження. А ми постанова, програємо. Про яку говорив Максим Бурбак по Північному потоку, це є отим кроком на випередження? Це є привернення уваги світової спільноти до даної проблематики, ще більше загострення уваги на цьому моменті. Звичайно, що вона є одним із кроком. Він не є якийсь великий чи глобальний, який щось змінить. Але ми повинні показати, що ми цей напрямок б'ємо, і наші партнери, сусіди мають думати, як кажуть, головою, а не лише гаманцем, бо в результаті вони ж і втратять. Бо знову ж таки Росія показала, що «Газпром» не надійний партнер. Він відмовляється від рішення Стокгольмського арбітража, не хоче виконати. Звичайно, що виконає, але вони взяли, відмовляючись від рішень, вони взяли, перекрили і поставки газу перекрили. Хоча рішення зобов'язало 5 мільярдів кубів поставляти, розумієте? Тобто вони не надійний партнер. Путін зараз грає ва-банк. І він просто-напросто показує всім, що він всіх їх тролить, і буде їх юзати так, як захоче. Поки Європа цього не зрозуміє,
він буде в виграші. Якщо, розумієте, що таке поставити сьогодні Путіна разом з тою Рашою на коліна? Отак от. Відключаємо від системи SWIFT. Перший, це великі кроки. Все. Де буде Росія? Що вони будуть робити? І таких, от, таких кроків є декілька. Але ви дуже добре треба пригадати історію. Як загравала Європа з Гітлером. Силезська ситуація, там, в Чехії, так, в Австрії, да? Тобто в Польщу відкусив. І так по чуть-чуть, а потім дивився, ой-ой-ой, що ж ми наробили, ми ж теж під окупацією. В цьому контексті позиція Німеччини вас дивує? Чи все ж таки... Позиція Німеччини, ще раз наголошую, Німеччина теж зараз знаходиться на шпагаті між своїми бізнес-елітами. І політичною ситуацією, звичайно. Але вибори закінчилися, і треба все-таки думати геополітично, а не... Розумієте? От геополітика від політики якраз тим і відрізняється. Ми думаємо на 10, 20, 50 кроків вперед, чи ми думаємо на сьогодні-завтра? Ну, тобто на рік там, чи на 2 роки. Давайте думати на 20, 30, 50 років. От закон про освіту. Да? От після Майдану був закон про мову, скільки було шуму там вокруг, навколо цього закону. Да? Заставити бабусю 80 років перевчити мову, ну вже ми її не заставимо. А закон про освіту? А оце вже більш глобальний процес. З дитинства треба починати. Так само і в політиці, і у всьому. Пане Ігорю, до інших питань. Одним із найневідкладніших питань цього тижня є врегулювання ситуації з електронним декларуванням для громадських організацій. Яка ваша оцінка цієї ситуації? Дивіться, ну, перш за все, скажімо так, чесній людині нема що боятися. Ми бачимо вже перші результати поданих електронних декларацій, де вже наші громадські активісти, в тому числі там якась активістка з руху «Чесно», там купила квартиру, зараз вже виправдовується і так далі. Знаєте, от маленький приклад. Для того, щоб можна було щось говорити про конкурс, треба самому хоча б раз взяти участь в тому конкурсі. Так само і тут. Можна критикувати політиків, що там вони там Мельничуку вибило трильйон грошей під матрасом, депутат Мельничук Сергій. От. А потім він вніс виправлення і так далі. Ну його цілий тиждень розривали за той трильйон. Тобто, розумієте, для того, щоб щось робити, треба перш за все показати приклад і прожити самому цей період. Це перший момент. Другий момент. Чесній людині бояться нема чого. І якщо говорити про останнє роз'яснення НАЗК, воно чітко вказує, що ніяким там бухгалтерам, ніяким прибиральницям, ніяким офіс-менеджерам таких декларацій заповнювати не потрібно. НАЗК дало чітке роз'яснення. Є ризики, що от там будуть тиснути на активістів внаслідок кримінальних справ. А яких кримінальних справ? За те, що не подав, так подай. А система висить? Так почекай, так вона ж для всіх висить. Розумієте? Далі, тези щодо неподавання декларацій, наприклад, тими людьми, щоб вони не сидять на державних, на бюджетних коштах. А в нас сільські депутати сільських рад сидять на бюджетних коштах. Тобто, розумієте, статтю 67 Конституції України ніхто не відміняв, і зобов'язань її відмінити ми на себе не брали. А згідно цієї статті 67 Конституції України всі громадяни мають подавати декларацію про свої доходи, які мають оподатковувати. І, до речі, самі ж антикорупційні активісти говорять, що рано чи пізно Україна до цього має прийти. Звичайно. Так давайте починати Україну з себе. Ну я ж не бачу ніякої проблеми. От я дивлюсь, там хлопці, там той же самий Шабунін, там... І інші активісти, вони подали декларацію, тож нема проблем. Ну, я не можу знати, в чому проблема. Переживаємо за прибиральницю, НАЗК дав роз'яснення, прибиральниці не треба. От. Єдиний момент тут, що я можу погодитися з хлопцями, що от кримінальне переслідування може бути, бо все ж таки кошти не державні, бюджетні, і можуть це використовувати силовики. То так давайте прийдемо всі в ті самі суди, в чесні суди, в які ми з вами настворювали. А якщо нас суди не чесні, то давайте будемо міняти судову систему. Але дивитися скрізь, по всім фронтам, а не так. Знаєте, як Саакашвілі теж казав, що він хоче справедливий, чесний суд в Україні. А справедливий, чесний суд, реформований в Грузії, він не хоче. Тобто, розумієте, давайте починати Україну з себе. Ще раз наголошую, чесній людині нема що боятися. Перипетії там з декларуванням, з помилками, з комами, я думаю, ми це все проживемо, так само, як прожили чиновники і так далі. Якщо говорити безпосередньо за моє відношення до цього, я би ставив би акцент би на тому, щоб зараз відтермінувати і відшліфувати. Но виступати сьогодні, як наш президент виступає в ролі спасителя нації, так почекайте, він коли підписував цей закон без зауважень, без вето, він чим думав? Тепер що, цар хороший, боярі плохі? Так не буде. У нас парламентсько-президентська республіка. Кожен несе свою політичну відповідальність. Парламентарі за цей закон і президент за те, що підписав, без зауважень і без вето. Тому в цій ситуації я би ставив би акцент на відтермінуванні і дошліфовуванні. Що підпадає, як підпадає, де кримінал, де не кримінал. Ну, я не думаю, що треба кримінальна відповідальність. Можливо, її можна і обрати, кримінальну відповідальність, але публічна відповідальність, медійна відповідальність,
перед народом має залитися. Оце головне. Кримінально я би теж прибирав би, бо це трошки не пов'язано з бюджетними коштами. Але те, що ходять чутки, ну, наприклад, яким чином наші громадські активісти можуть спростувати чутки, що через їхні організації вимиваються кошти? От якраз таким чином вони можуть це спростувати. Де буде видно? Де так, буде видно, що вони чесні, відкриті, видавці, прозорі і мають право. Ви розумієте, в нас суспільна думка, в нас показали вибори в Сполучених Штатах, через Фейсбук, Інстаграм можна робити вибори президента. В нас суспільна думка через Фейсбук і через інші телеканали, які піарять ті чи інші, в тому числі громадські організації, можна сформувати суспільну думку про громадянина, якому поламати всю долю. Хто має право висловлювати своє фе з приводу конкурсу, те, що я говорив спочатку. Той, хто сам пройшов через конкурс, а не збоку був спостерігачем. Так от, в цій ситуації я вважаю, що якщо ми хвалили так наше нове антикорупційне законодавство, якщо ми хвалили наші такі нові справедливі антикорупційні органи, якщо ми хвалили відкритість чиновників перед суспільством, відкриті реєстри ми відкрили, якщо ми зробили таке досконале е-декларування, мається на увазі саме програмне забезпечення, до якого є дуже багато питань. Але, знаєш, кажуть, що все ж так добре, бо донори ж давали гроші. І воно ж таке хороше, що наше НАЗК аж 500 чоловік перепровірило. Не в автоматичному, а в ручному режимі. Ну це ж бред. Тому давайте ми все-таки пройдемо через це все і, ну, хлопці не хвилюються, тут тільки перший день страшно, а потім нічого, попустить. Пане Ігорю, ну от якраз таки стосовно перевірки електронних декларацій є чималі проблеми, і ви про них згадуєте. Днями НАЗК отримала нового голову. Взагалі, дворічною роботою ви задоволені? Чого очікуєте від новопризначеного голови? Я все-таки не задоволений в контексті якому, я скажу. Я вважаю, що все має працювати в автоматичному режимі, тому що людський фактор – це фактор впливу як політичних залежних моментів, так само корупційні ризики. Тобто, коли все йде в автоматичному режимі, тоді воно набагато простіше. В даному випадку, ну, я можу привести багато прикладів, коли через соцмережі різні там приватні компанії, там, наприклад, там, не хочу робити рекламу, одна буква, а потім контрол, так назвемо. Да? Тобто, де вони відстежують по прізвищу, можна відстежити, з якими компаніями зв'язане те чи інше прізвище в автоматичному режимі. То чому в нас за гроші наших донорів не розробили таку програмне забезпечення, щоб ці декларації на сьогоднішній день було не 500, не 1000, а щоб їх вже були перевірені там 50% хоча б, ну, за 2 роки. Навіть, да? Не про 100%, так мова. Та, ну, я вже не кажу за 100%, ну, 100% то, як буде все комп'ютером провірити, то воно за 2 дня буде провірятися, коли вже воно піде. Але ще раз наголошую, ми йдемо по цьому шляху. Оце, знаєте, колесо цих реформ, воно запущене, його ніщо не зупинить вже. І ми всі до того дійдемо, що кожен громадянин України в кінці року буде сидіти і заповняти декларації. На сьогоднішній день заставити це можна зробити або за рахунок кримінальної відповідальності, адміністративної відповідальності, або публічної відповідальності. Для кого що страшніше, нехай собі вибирають. В даному випадку чиновники мають нести за рахунок того, що отримують кошти з бюджету, кримінальну відповідальність. Політики, мається на увазі громадські активісти і ті, які ломи, да, там, лідери общественних мнєнь, так їх називають. Тобто ті, які мають певний вплив в громадянському суспільстві, які висловлюють, можуть, скажімо так, з допомогою ЗМІ замучити будь-якого політика, ті люди мають нести політичну відповідальність, медійну відповідальність. Тому ми маємо бути відкриті. Ще раз наголошую, головні лідери цих таких думок, вони, як правило, відкриті, вони вже подали декларації і до них питань навіть нема. Пане Ігорю, маємо хвилину до завершення. От вже в продовження теми корупції. Народний фронт, ми знаємо, що обурений ситуацією навколо скандалів, які тривають між антикорупційними органами. І тут мова не про НАЗК, а вже про новостворені НАБУ та спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Чому такі факти мають місце? І чи можна ще виправити ситуацію? Я думаю, що хлопці трошки загралися, що одні, що другі, вони не можуть зрозуміти одної речі. Вони сам зайнялись самопоїданням. Тому що спайка Ситник-Холодницький, вона була ціла. Давайте уявимо теоретично, що Холодницького нема. Хто тоді буде процесуальне керівництво керувати процесуальним керівництвом над Ситником? Генеральний прокурор отримає всю повноту влади. Політична вертикаль. Розумієте? В даному випадку, будучи в спайці, вони могли бути незалежними і лупити в любого. Тобто це боротьба за повноваження відбувається? Я думаю, що в даному випадку це боротьба за повноваження, і це мені дуже прикро, тому що довіра людей була колосальна до цих новостворених органів, і ми очікували гучних посадок, а в результаті отримали великий-великий піар.
там, де я як народний депутат, для того, щоб зобов'язати порушити кримінальну справу проти чиновника топ рівня, я йду в суд і зобов'язую, бо мені 5 разів відмовляють чи 3 рази відмовляють, кажуть, мало інформації. То я, депутат, маю збирати інформацію. Ви порушите кримінальну справу і в рамках розслідування проводьте запити, розслідування і це. Чому голова обласної ради Волинської області палиться 250 днів не присутній на роботі, а йому нараховується заробітна плата і платиться в пенсійний фонд? Це ж кримінал? Кримінал. Це ж він отримує зарплату, а його більше півроку немає на території області. Він керує з Швейцарії. Вибачте, то якщо вони не можуть порушити кримінальну справу, бо кажуть, що мало інформації я зібрав. Я зібрав його відсутність, зібрав всі перельоти і ще мало. Вибачте, а ви за що зарплати платять? Ну, я депутат, я не маю займатися розслідуванням. Це може бути проблемою періоду встановлення? Ні, це є проблема не періоду встановлення, це проблема піара. Тому що не хочуть, щоб їх мочили 1+1 і інші плюсові канали. Тому вони не трогають святієї корови. Розумієте? Вони йдуть по шляху тому, по меншому сопротивлению. От там нас піарять, то ми тут от хороші будемо. Як же ж то ми проти кормящого то будемо в даній ситуації? Оце от є. От. Тобто, а не важливо, чи кормиться з руки за гроші, чи за рахунок медіапространства. Тобто, це є, вони зайнялися піаром. А грамотний слідчий, його навіть і не видно. Грамотного опіра не чутно. Я, як ви, з 17-річним стажем адвокатської роботи, я вам можу сказати, ну хто з МВС може сказати 10 прізвищ там керівників там слідчих органів? Та ніхто не скаже. Вся їх робота за їхня робота якраз є в обвинувальних вироках судів. А я не бачу на сьогоднішній день. І ще раз наголошую, мені дуже прикро, тому що дуже велика довіра. І якщо люди зневіряться в новостворених антикорупційних органах, вони далі зневіряться в тому, що ці закони були нами прийняті хороші. А вони ж то хороші, вони відкрили шлях до безвіза. Тому ще раз наголошую, їм треба працювати в спайці. Тут ще невідомо, хто більше виграє. В кінцевому варіанті, чи виграє Ситник в цій боротьбі, я думаю, що він теж програє, бо сьогодні Холодницький, завтра буде він. Післязавтра ми оберемо аудитора НАБУ і на тому буде крапка. Тому що нема посадок, немає, є піар, нема посадок. Будемо треба посадки. Сподіватися, що час ще не втрачено. Я вам надзвичайно дякую за цю розмову. Ігор Лапін, народний депутат України, представник фракції Народного фронту, був гостем нашого ефіру. Дякую за увагу і дякую за довіру до парламентського.